Для курячих мішечків з рисом приготуйте начинку. Відваріть рис впродовж 15 хвилин. Обсмажте до прозорості цибулю, нарізану кубиком 2 на 3 мм та подрібнений чесник. Дрібно наріжте петрушку. Змішайте рис, петрушку, цибулю з чесником та додайте вершки. Посоліть, поперчіть, приправте начинку меленим мускатним горіхом. Відділіть м'ясо курячих ніжок від кісток. Відбийте його молоточком до товщини 1 см. Кожен шматок м'яса присипте спеціями, сіллю, чорним меленим перцем та паприкою. Сформуйте мішечки. Викладіть на м'ясні заготовки по 2 столових ложки начинки, зберіть докупи краї м'яса і скріпіть їх кулінарною ниткою. Огорніть мішечки фольгою та викладіть на деко. Випікайте за температури 180 градусів впродовж 30 хвилин. За 10 хвилин до готовності розкрийте фольгу, щоб зверху утворилася золотава скоринка.